how they actually operate and work together. Let me give you a bit of history behind it. We had five into Ukraine. Зазначений тренінг є необхідним якраз для того, щоб поліція та активні члени суспільства ознайомилися з найкращими європейськими практиками, а також в подальшому, звичайно, впровадили ці практики по взаємодії поліції та громади. Консультативна місія Євросоюзу в Україні з 2015 року проводить активну роботу за напрямком взаємодії поліції та громади, основною метою якої є змінити підхід, насамперед, роботу поліції в Україні, яка буде направлена на вирішення локальних місцевих проблем, які турбують населення. Ми цей захід проводимо в Хмельницькій області не випадково. Ми вважаємо Хмельницьку область і сам місто Хмельницький як одні з передових таких міст, де цей підхід вже застосовується. І дві основні мети, які ми переслідуємо на цьому заході, цьому тренінгу, це перше – це представити саму концепцію взаємодії поліції та громади і філософію тим, хто ще не знайомий з нею. А друга мета – це маючи у класі як представників поліції, так і представників місцевої влади, представників громадських організацій, як спільно можна працювати разом, як можна вирішувати проблеми, аналізувати ситуацію для покращення життя у Хмельницькій області. І сьогодні це той самий черговий тренінг, який дає нам можливості опрацювати вже напрацьовані нами результати роботи, напрацьовані нами проекти, визначити нові напрямки діяльності, які допоможуть нам надавати більш ефективні, більш якісні послуги нашій громаді. Адже ми дійсно тісно співпрацюємо з громадськістю, і тут є багато методів, ми для себе дізнаємось, як правильно співпрацювати, як краще поліпшити нашу взаємодію. Адже саме коли ми об'єднуємося, поліція, громадськість, ми можемо досягнути максимального результату. Дуже було приємно поспілкуватися саме з людьми з консультативної місії Євросоюзу, які поділилися своїми знаннями та навиками, набутими роками. І дуже сильно надіюсь, що дані методи ми зможемо використовувати в співпраці з поліцією, так само, як і ми будемо їх використовувати, так само і поліція їх буде використовувати.